Одна із найдовших вулиць Ужгорода Занкувецької буде з двостороннім рухом. Відповідне рішення прийняла транспортна комісія. Його також затвердили члени виконавчого комітету Ужгородської міськради. Мова про відрізок вулиці від перехрестя вулиці Сечені і до перехрестя вулиці Грушевського, який до цього часу був одностороннім. Тут впродовж літа комунальні служби зробили капітальний ремонт дорожнього покриття. Було прийнято рішення в виді експерименту запроводити на протязі одного місяця по вулиці Заньковецькій двосторонній рух. В зв'язку з тим, що на даному участку наших доріг по вулиці був зроблений повністю капітальний ремонт, була нанесена нова розмітка і були встановлені нові знаки. Протягом кількох останніх днів комунальники нанесли відповідну розмітку та встановили дорожні знаки, які дають право двостороннього руху. Перевірити ж переваги нововведення ми вирішили самі, проїхавшись автомобілем по вулиці. Коли відрізок вулиці Заньковецької був одностороннім, багато автомобілів паркувалися на проїжджій частині. Зараз ми побачимо, чи дійсно є така ситуація і наразі, коли вулиця стала двосторонньою. Ось можна наглядно побачити автомобіль, і мені потрібно буде виїжджати на зустрічну смугу, щоб його об'їхати. Навіть встановлені дорожні знаки, зокрема із забороною паркування біля дороги, поки не дають результатів. Саме тому патрульні поліцейські чергуватимуть на вулиці, аби поки що в усній формі попереджати водіїв про двосторонній рух та неможливість зупинки на проїжджій частині. Наразі патруль, який патрулює тот квадрат патрулювання, він наближений до того місця і буде контролювати ці моменти порушення правил дорожнього руху. Я думаю, наразі вони будуть обмежуватися попередженням, а в надалі можемо прийматися більш строгі міри адміністративного впливу. Хоча оцінити переваги руху в обидва напрямки самі водії ще й не мали часу, однак вважають це хорошим рішенням. Це в першу чергу заощадить час та зменшить відстань від мікрорайону Новий до центральної частини міста. Дивитися на знаки завжди треба, чи покращить, поки що рано говорити, покористуємось, побачимо. Упродовж місяця представники міської влади і патрульної поліції вивчатимуть ефективність такого руху транспорту. В разі успіху відрізок вулиці Заньковецької і надалі залишиться двостороннім.